всі ви знаєте, про що говорять люди, про що говорять майже всі люди, які допомагали Майдану, які брали активну участь у Майдані. Вони говорять про зраду. І відповідно Янукович теж думав, що він буде вічно стояти при владі, що йому наплювати на людей, що він має там Беркут, має інші підрозділи, він зможе завжди утримувати цей народ у покорі, але наш народ утримувати в покорі неможливо. Саме тому це повинно завжди пам'ятати наша влада, що ми можемо терпіти, але все-таки настане час, коли ми вибухнемо. І все залежить виключно від влади. Якщо вона пам'ятається, то вона зможе, як би сказати, проводити далі ці всі реформи без жодних проблем.